Компанія Фіні купує товари в Європі і США на аукціонах безпосередньо без посередників. Це дає можливість отримати клієнту якісний товар за мінімальну ціну. Їхня дружня команда завжди з радістю відповість на всі ваші запитання, дасть докладну консультацію. Наше правило – продати клієнту тільки товар такий і за таку ціну, який вони купили самі. Новинка в сфері оптової торгівлі, онлайн-гуртовня. Для людей, які купляють оптом і продають в роздріб, це гарна новина. Тому переходіть до них, а також заходіть у Чернівця, обирайте собі свій лот, або можете перейти на сайт і обрати будь-який товар, який вас цікавить. Наприклад, як я вам показую на відео, заходите дивитись футболочки, вам все більш детальніше та ціну там одразу подають. Тобто нічого важкого немає. Заходіть, я вам залишаю посиланечко, залишаю магазин, а також прикріплю геолокацію. Дивіться, скільки крутих лотів є. Я сама побувала і сама в захваті. Дуже багато товару цікавого, я вам все прикріплю. Дивіться, це у нас блузочки жіночі і дуже багато чого.